Історико-географічні регіони України та їхні особливості, як виникли історико-географічні регіони, на попередньому уроці ми дізналися, що відповідно до конституції територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою. Втім, це не означає, що життя в усіх регіонах держави одноманітне. Україна представлена розмаїттям регіональних особливостей, які втілюються в заняттях населення, його традиціях, побуті, кулінарії, обрядах, типах житла, хатньому начинні одягу, тому вчені виокремлюють певні історика-географічні регіони України. Кожен історика-географічний регіон України має свою історію, їхні назви зафіксовані в історичних документах та в історичній пам'яті людей. Особливості розвитку різних регіонів залежали також від природних умов, властивих певному краю. Які історико-географічні регіони є на теренах України. Поділ України на історичні регіони має умовний характер. Історико-географічні регіони, на відміну від сучасних адміністративних областей, не мають чітких меж і територіально не збігаються з ними. Це зумовлено тим, що протягом історії кордони таких регіонів змінювалися, деякі з них у різний час входили до складу різних держав. У вчених немає єдиної думки щодо кількості та назв історико-географічних регіонів на теренах України. Втім, більшість із них вирізняють такі: середня Надніпрянщина, Полісся, Волинь, Поділля, Галичина, Закарпаття, Буковина. Покуття, Бесарабія, Південна, Таврія, Причорномор'я, Буджак, Запорожжя, Донщина, Слобожанщина і Сіверщина. Довідатися про особливості розвитку кожного регіону можна в музеях народної архітектури та побуту, музеях і центрах народного мистецтва, етнографічних музеях, музеях стародавнього побуту і народних ремесел. Відвідавши їх, ви зможете побачити типи жител, хатня начиння, знаряддя праці, одяг, твори народного мистецтва, того чи іншого регіону в різні часи. Найбільше пам'яток про життя та побут населення України зберігається в Національному музеї народної архітектури та побуту України, розташований у селі Пирогові на південній околиці Києва, та національному історико-етнографічному заповіднику Переяслав, Переяслав Хмельницький, Київська область. Тож радимо подорожувати україною, відвідувати музеї, де співробітники дадуть вичерпну інформацію про свій край, його історію та особливості.